Кроме министра внутренних дел, проверить нужно его соратников и тех, кто покупал у Авакова оружие под видом наградного. Так считает народный депутат Сергей Каплин. Он уверен, что продажа стволов давно стала для главы МВД отлаженной коррупционной схемой. Разобраться с этим аттракционом невиданной пистолетно-автоматной щедрости Каплин требует от Генпрокуратуры и сам подал соответствующий иск в суд. Я вчергове заявляю, что Аваков и его банда, Пашинские, Трояны, Чеботари, занимались весь этот час перебування на посаді біля керма МВС торгівлею зброєю. Саме через це у парламенті не достає підписів для відставки Авакова, бо він у вигляді зброї давав хабарі. Ми звернулися так само до суду, ми оприлюднимо інформацію про те, кому така зброя надавалася, хто став війновим власником. І ми зверталися неодноразово і повторимо своє звернення до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України з тим, щоб розслідували кожний випадок передачі чи нагородження такою зброєю, зокрема народних депутатів України і їх дружин.